На фестивалі японського аніме в Хмельницькому театрі імені Старицького за годину до початку продано майже всі квитки, розповів турменеджер Дмитро Бондар. Найдешевший квиток, каже, 300 гривень. Аудиторія – діти і підлітки від 7 до 16 років. За його словами, це хмельничани, які мають можливість теж вийти на сцену в образі улюблених героїв. Тут вже більше 550 людей виходить з тими, хто буде виступати на сцені, бо дуже багато талановитих людей, є хто місцевих, хто хочуть потанцювати, показати свої костюми або співати на сцені. На концерт прийшли діти і підлітки, які люблять японські комікси, мультфільми і віртуальні ігри. Хмельничанка Тетяна розповідає, в кого сьогодні переодягнена. Емо Аторі. Мені здається, ще трішки на неї схожа характером, там вона взагалі дуже класна. Вона позитивна, оптимістична, весела. Хмельничанка Діана каже, хто її улюблена героїня. Кагаміне Рін – це вокалоїд, тобто віртуальна співачка. Теми пісень можуть бути різними. А це готується до виступу японський гість, композитор та співак Сана Такізава. Музикант каже, до Буді ставався з Токіо до Києва літаком та машиною, не спав понад 24 години. Це було виснажливо, але енергія українських глядачів надає йому сил. Тут публіка, яка мені подобається. Вона мене підтримує. Я хочу колись зібрати стадіон в Києві, щоб зіграти свою музику. Це така моя мрія. Сана показує свою золоту гітару з автографами українців, яких має бути багато за 21 концерт в Україні, каже співак. А ще, каже, привіз з собою для благодійних аукціонів ексклюзивні речі з Японії для збору коштів українцям під час війни. Мені не дуже хочеться спонсорувати летальну зброю. В мене є певні принципи щодо цього, але стосовно гуманітарних місій, допомоги, придбання автомобілів, я хочу це робити. Свій виступ на сцені Хмельницького театру Сана розпочинає виконанням на гітарі гімну України. Ми поставили собі дуже амбітну ціль – зібрати 1 000 000 гривень для наших хлопців. Крім Сани, свої авторські пісні хмельничанам співала 19-річна композиторка і співачка з Гостомеля, яка називає себе Віорія. За її словами, їй подобається японське аніме, їхні герої, їхні обрання та розповідає про свій образ і стиль. Я завжди в ушках, це такі, я люблю котиків і в мене така фішка вже є. Я розвиваю українську культуру, українську музику, співаю в жанрі поп-рок, ось. Але ну, у мене в піснях є такі вставки з аніме, трошки щось є, але це все ж таки українська культура. Місцеві поціновувачі аніме, так звані косплеєри, демонстрували на сцені свої костюми, танцюристи – кавер-денси. Під час концерту на сцені відбулося два благодійних аукціони для потреб Збройних сил України. Це були лоти, привезені з Японії і підписані обома артистами. Із аукціонів на потреби ЗСУ зібрали понад 14 тисяч. Зважаючи на вік глядачів, це гарні гроші, каже турменеджер. За його словами, перерахують на благодійність і частину виручки від концерту. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.